Усім привітання! Сёння мы на купалі ў Вязанцы. Так супала, што Янка Купала нарадзіўся ў ноч з 6 на 7 ліпеня. І гэта якраз у славянскай традыцыі свята купалля. Дарэчы, таму ён і ўзяў такі псеўданім. А так яго завуць Іван Дамінікавіч Луцевіч. І штогод тут праводзіцца свята купалля, якое прысвечана як традыцыйнаму святу, так і народзінам Купалы. Там уже наші сябры стаяць, нас чакаюць, а мы зараз чакаем маці, якая павінна прыехаць з Аляхновіч, якія знаходзяцца непадалёк ад Вязанкі. Ось моя матулечка приехала, пригожунька. Привітання! Тут уже склали кветки. І ось такі наш Купала. До речі, мой самый любимый беларускі паэт. Зараз паспрабуем зрабіць мне вяночак, калі там яшчэ засталася якая-нибудь трава. Добрая, вельмі хочется зрабіць прыгожы купальскі вянок. Ой, так добре, такий просто літній вязковий вайб, кайф. Кетчуванні. Ой! Я вже в мене тримався, зараз треба його просто злучити. Сподіваюся, що у мене тримається, тому що вінок я не плела прям шмат год. Тобі подобається? Подобається. Може я не, до речі, буду її вялити? Ну, нечто подобное пока. Только злучить теперь треба. О, что? Ты А як злучить? Ты с этой белой кветкой как королева прям. Ой, кумка моя, принесу я сало, ой, приди, принеси, я его чакала, ой, приди, принеси, я его чакала, притупывала, приговаривала, притупывала, приговаривала, Таня мило стояла, разговаривала, Таня мило стояла, разговаривала. Там малина шестрица, там малина, а шестрица, а ней скачут жевавые куницы, скачут жевавые куницы, и поет помнят там. Так шмат людей, мне падаецца, мінулым годзе было нашмат менш. Але ў гэтым вельмі пашанцавала з надвор'ем. Вось таму прям вельмі кайфова, вельмі адчуваецца лета. Что ты приходишь? Тебе подходит. Так? Первый раз показать. Ага. Это застежка. Вы это можете вести, можете с бантиком. Ага. Набыла ось такую вышиваночку з бісера. Вельмі прыгоженькая. Прям такая купальская, белорусская прыгожость.
До речі, цікаво, що Купала тут, звісно, народився, але він амаль сюди не приїжджав. Ну, не амаль, а увогуле він тут не був ні в одного разу після дня свого народження. Але потім, вже після його смерті, сюди переїхала жити його жонка Владислава Францевна і вже відбудувала цей маєток, зробила тут музей. Ось, ну і вже ось амаль 100 років існує таке чудовне місце. Ми сюди приїжджаємо просто літерально з самого маленства, тому що у В'язанці жила моя прабабуля Марія. Ось, це був чудовніший чоловік. На жаль, її не стало кілька років тому, але гэта В'язанка, гэта моє таке родовое гнездов'я, як я називаю. Тут ми збиралися штогод на різні святи, на різні сімейні святи, ці такі традиційні, ось усією сім'єю. Тому, напевно, таких почуттів, які я відчуваю до В'язанки, мені немає ні до одного місця. Але такі боль за древа, ось поглядіться, там шмат зараз дровів. І все це дрова, я так розумію, від дерев, які спилили. Я розумію, що, можливо, вони були небезпечні, але я пам'ятаю, як ми на їх качалися, повзали, фоткалися, лазали. Ось, і, на жаль, у цьому році вельми шмат дерев просто спилили. Зайшли на такий мостик. Пригоженьки. Такое ось место. Такая жесть, конечно. Что там, Димка? Крыница. Здесь такая криничненька. Алина так пригоже села. Пригожунечка. Антон взял камыш. Трэш-контент. А что ты будешь с ним робить? В Минске поставить вазу. О. Короче, мы зробили паузу. Решили посидеть. Взяли с собой вот такую пригоженькую тканинку. Да, Антон? Так, Антон, ну покажи уже. Ты уже ну покажи еще раз камыш. Ну, ось такий камыш у Антона. Да. Невероятно. Я так... Набув сувенір. Безплатно. Дар природи. Ось такий. Тут стільки різних квіточок. Це дзвіночок. Там є ще ніякі блакитні. Короче, пригожость. Дімочка. Покажися. О, який пригожунчик. Ти прям такий задумливий. А ось хата, у якої народився Купала. Звісно, вже реконструйована, але прикладно у такої її не жив. Уже кінець дня, але людей усе ще шмат. Ось такий плот. І така прям брукованка. А я ось хожу зі своїм віночком і не ведаю, що з ним робити. Чи його пустити по воді, чи що. Чи так покласти, тому що вже у Мінську я його не повезу. Ну что, не тонет? Так я таки не тонуть, я не ведаю, як він може потонути. А? Так як він в огулі може потонути, він ж не тонуть. Ой, коли моего стрекозка. Он побежал. Опа! Молодец! Умничка. Да, ты подай. Молодец. Ось уже пливуть віночки.
Вось гэты мой. Кажуць, калі ён патоне, тады нельга выйсці замуж, але мой пакуль не тоне. Тут, карацей, нейкія японскія матывы пачаліся. Не ведаю, як гэта звязана з купалом, канешне. Але, ну, вось так. Як вам японська культура? Не подобається? То, що не копала. Не запрошених попала на Івана, попала на Івана, тільки щасті поїхати. Не купите, маті, не купите. Все, скончылася свята, мы ўжо едзем дадому. Сёння ўсёй кампаніі паедзем у Аляхновічы да маці, так што магчыма яшчэ штосьці паздыму, калі будзе што цікавае. Але мы думалі, што будзе яшчэ святкаванне купалі ў Аляхновічах. Такое было ў маім дзяцінстве, у школе, калі я вучылася. Там палілі вогнішча, былі всякія танцы, спевы, але ў гэтым годзе нічога не будзе, на жаль. Але я думаю, мы сабе самі нейкае свята зробім. Антон, ты с камышом поедешь? Да, я его заказал. Ну как заказал? Раздобыл. Заказал. Его, подарил его Алине, пока я его просто охраняю. Но дальше он поедет в Заславль и займет свое почетное место. Очень такой, как бы, симпатичный. Хороший. Хороший камыш. Он еще на ощупь как лапка кота. Говорит, ага. Отец поглядел, говорит, знаете что, вам надо менять кость. Ну, поменяйте, а бы я только ходил. У нас, говорит, такой настоящий, как нужно, нету кости. Мы можем, если согласны, собачью поставить. Взяли и поставили. Антон, а где камыш? Забыли. Мы уже в Аляхновичах приехали. Вот уже закупились и идем до дома на святкование. Мы уже выбегаемся назад з Аляхновічу, але по дарозе на вокзал у нас з'явилася шальная ідэя про те, каб заехаць яшчэ на вогнішча ў Заслаўе. Там таксама будзе нейкая праграма святочная. Вось, ну і вогнішча ў канцы. Мы з Дімай, як заўсёды, пагадзіліся на гэтую авантуру. Хаця нашыя сябры амаль поўным складам едуць у Мінск назад. Карацей, приехали у Заслаўе. Само мерапрыемства праходзіць на рынкавай плошчы, так названай. Тут такі амфітэатр, типу, імправізаваны. Вось. Ну, тут уже галоўная сцэна, хутка пачнецца ўжо само мерапрыемства. Вось. Так што у нас сёння проста вельмі насычаная праграма. Вельмі шмат людзей. Ну, Заслаўе такі горад. Може, тут 1010 проживає. Менавіта, напевно, яны ўсе і сюды прыйшлі. Тут князь Ізяслаў стаіць. А тут касцёл. Сам вельмі прыгожы, ён вечарам свеціцца, і калі едзеш на электроне на Мінск, ён нават бачны з акон.
Правое плечо. Бедра. Раскрути. Обратно вперед. Раз, два, три. Правой ножкой. Короче, у нас тягнік, тому ми не поспіваємо на запалювання вогнища, але ми вирішили хоча б просто підвести до місця, де воно буде запалюватися. Ось, ну і криху відчути атмосферу. Хоча тут у центральному парку, дитячому, так? Дитячому парку. Ось, буде вогнище. Ну, але коли ми ще на його останемося, тоді ми вже будемо ночі так само тут біля вогнища. Короче, ось там уже все підрихтували для вогнища. Это ось люди вже з гуляній йдуть глядіти костер. І у нас є надія, що ми так само його все ж таки побачимо. Ці хоча б з окна електрона. Ми бачили вогнище. Ми просто у приємному шоку, що ми бачили вогнище купальське. Вже вельми давно я не бачила його. Ось поглядите, сколько людей. Просто свято.